Китай не з Росією, але все ще не з Україною. Україна з літаками, але все ще не з F-16. Білгород все ще в Росії, але чекає на Збройні сили України. Це топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект «Рекапро». Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Ну що ж, результатів немає. Лідер КНР Сі Цзіньпін не продемонстрував ознак зміни своєї думки щодо війни РФ проти України. За підсумками переговорів з президентом Франції Еммануелем Макроном. Принаймні, таку думку висловили журналісти видання «Політику». У виданні відзначили, що Сі під час брифінгу із Макроном обмежився протокольними заявами. Також зауважили, що всупереч протокольним нормам Макрон говорив під час прес-конференції приблизно вдвічі довше, ніж лідер Китаю. Оточенню Сі це не сподобалося. Про любов Макрона до довгих розмов із авторитарними лідерами нам чудово відомо. А от інший китайський високопосадовець напередодні проявив краще володіння стратегічним плануванням. В 200 році до нашої ери генерал і стратег Сунь Цзи написав трактат «Мистецтво війни». Роботу, яку до цих пір використовують світові армії в плануванні бойових дій, і якби Сунь Цзи писав свій трактат сьогодні, він до 13 головних постулатів додав би ще один. А саме, не ставати на біг Росії у війні проти України. Такий висновок можна зробити після останніх заяв посла Китаю в Євросоюзі. Зокрема, він наголосив, Китай не визнає зусиль РФ з анексії українських територій, включаючи Крим та Донбас. А той факт, що Сі Цзіньпін не розмовляє із Зеленським, не означає, що Китай на боці Росії в українському питанні. Також офіційний представник Китаю наголосив, що його країна не буде надавати зброю Росії для використання в Україні. Ні зараз, ні у майбутньому. І тут можемо згадати ще одного китайського філософа Конфуція. Він колись сказав, що якщо довго сидіти на березі річки, то можна побачити, як нею пропливає тіло твого ворога. Мабуть, Китай так і не вирішив ще трохи посидіти на березі річки та поспостерігати, як нею пливе деревина із Росії. Ну а сам російський диктатор після приєднання Фінляндії до НАТО осмілився вийти із бункера і виступити перед камерами. Звичайно ж, російські пропагандисти очікували історичного виступу, сподівалися, що Путін буде говорити про нову загрозу, яка з'явилася із розширенням НАТО. Проте єдине, на що спромігся військовий злочинець, заявити, що Росія не збирається ізолюватися від інших країн і одразу ж, як доказ, запросив до Санкт-Петербургу африканських лідерів. Можливо, причина в тому, що на африканському континенті ще далеко не кожна країна ратифікувала Римський статут. А можливо, сподівається, що до якихось племен ще не дійшли новини про те, що Путін – військовий злочинець. Примітно, що виступ Путіна перед своїми ж підлеглими відбувався у повній тиші. Якби він не чекав на оплески за результатами свого виступу – нічого. Диктатору навіть довелося уточнити, що виступ вже закінчено. Проте жоден з його слухачів ані викрикнув «Гойда», ані поаплодував. Перед которыми стоит и наша страна. И в этом смысле я желаю вам всяческих успехов. Благодарю вас за внимание. Все. В той же час, коли Путін, ображений, чекав на оплески, вони всі були у Варшаві. Наступного разу, коли Путін захоче їх почути, нехай скаже ось ці слова. Вільна Україна постала і ніколи не впаде. Поговоримо детальніше про візит Зеленського до Польщі. Володимир Зеленський провів переговори з Анджеєм Дудою та зустрівся з українцями, які тимчасово живуть в Польщі. Президент Дуда, в свою чергу, вручив Володимиру Зеленському орден Білого Орла – найвищу державну нагороду, яка тільки є у Польщі. Таким орденом також удостоєні папа Римський Іван Павло II, королева Великої Британії Єлизавета II, канцлер Німеччини Гельмут Коль і навіть гетьман Іван Мазепа. Тепер кавалер ордена Володимир Зеленський зможе поквитатися із росіянами за поразку під Полтавою іншого кавалера
ордена. А для того, щоб українська помста була ефективнішою, польський президент, крім ордену Білого Орла, передав 4 додаткові винищувачі «Міг-29» та додав, що ще 4 літаки зараз готуються до передачі. Загалом Польща готова відправити Україні 14 винищувачів. Поки на фронті чекають на польські літаки, їх чекають і в іншому місці, а саме в Білгороді. На так званих зубах дракона, які встановили у Білгородській області, намагаючись захиститися від українських дронів, з'явилися написи. На фортифікаційних спорудах невідомі написали «Україна, БНР чекає». Перемога прийшла, звідки не чекали. Російська армія збила у Білгородській області безпілотний літальний апарат, вважаючи, очевидно, що він український. А потім виявилося, що дрон належить ФСБ. На місці геройського вчинку одразу з'явилися нащадки Дзержинського та заявили, що збитий дрон є високотехнологічною дорогою розробкою. І нині вимагають від армійців за нього майже 35 тисяч доларів відшкодування. При тому, що насправді високотехнологічною розробкою є китайський дрон з Аліекспрес вартістю від 6 тисяч доларів. А тепер новини від радянського інформбюро. У Люберцях Московської області силовики із ФСБ увірвалися до квартири місцевого мешканця. А тепер увага за те, що він слухав і ретранслював радіо «Свобода». Використовував для цього, як повідомляють самі ФСБшники, кустарний радіопередавач. Для пристойності тут повідомили, що на чоловіка склали адміністративний протокол за порушення вимог щодо використання радіочастотного спектру. Інформації про обов'язкову в таких випадках статтю про фейки щодо російської армії поки немає. І нагадаємо, що на території Радянського Союзу, вибачте, Росії, мовлення радіо «Свободи» заборонено. Проте невідомо, чого росіяни бояться найбільше. Голосів, які лунають з саморобних радіоприймачів чи самих радіоприймачів. Згідно з опитуванням, проведеним серед громадян Росії, 30% опитаних вважають, що існує висока імовірність повстання машин в найближчі 50 років. Таких страх домінує у старших росіян. Дивно, адже старше покоління має бути знайомими із законами робототехніки. Азімову. Хоча, можливо, через санкції вони і були переписані. Якщо так, то перше правило має звучати наступним чином. Робот не може нашкодити людині, якщо ця людина не росіянин. І враховуючи рівень технічного розвитку росіян, єдине повстання машин, яке може на них чекати, це повстання білих лад. Ну і наостанок, про приємне. В Москві напередодні або обирали нового папу, або ж просто горіла будівля Міністерства оборони Росії. Із вікон станови валив чорний дим. Що ж, здається, система ППО, яку напередодні встановили на даху, не спрацювала. От такими були топ-теми дня. Це проект «Река Про». Мене звати Андрій Булгаров, а ми побачимось.